Спасибо К2, що довезли. Рухається один противник. Приймаємо рішення взяти в полон. Робимо обшуки, знаходимо паспорт громадянина Болгарії. Виводити полоненого, зробити це за допомогою НРК, суміжних підрозділів К2. Наша піхота вивела полоненого, посадила на НРК, зафіксувала стяжками, щоб не було спроби втечі. Начали путь домой. По дороге назад по нам отработала ворожая FPV. По своему ж солдату, скажем так. Вывела нам из строя камеру. Прибыли мы на точку, передали пленного. Бажаю здоров'я всім. Мій позивний ДОК, командир мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. Про взяття в полон чергового окупанта на Куп'янсько-Лиманському напрямку 115-ї ОМБР. Під час бойового чергування одна з позицій доповідає, що чує якийсь незрозумілий рух своєї посадки. Перевіряємо це все повітряною розвідкою і спостерігаємо, що в нашу сторону, в сторону піхотної позиції, рухається один противник з розпізнавальними знаками, все. І приймаємо рішення взяти в полон. Підпускаємо його до позиції завдяки злагодженим діям та наданим інструктажам по радіостанції, які ми надавали своїй піхоті. Запропонували противнику скласти зброю. Противник погодився, тому що розумів, що інших варіантів у його вже немає. Знімає засоби індивідуального захисту, здається, забираємо його в бліндаж, робимо обшуки, знаходимо паспорт громадянина Болгарії. Він підтверджує це на своїх словах, військового квитка в його немає. За його словами, командування забрало військовий квиток. Запитали, як взагалі потрапив сюди, звідки. Розповів, що приїхав в Вороніж провідати родичів, там був спакований, примусово підписав контракт та завезений сюди для проходження військової служби, за його словами. Командування сказало, що в цій лісопосадці наших нікого немає, він може заходити, там була визначена йому точка, і доповідати, спостерігати. Але не так все було, як гадалось. Після чого було прийнято рішення виводити полоненого, але потрібно залучати піхоту. Тому командуванням прийнято рішення зробити це за допомогою НРК, суміжних підрозділів К2, які нам допомогли в цьому. Перед тим, як НРК почало рух, ми провели взаємодію з К2, визначили маршрут, продивилися це все повітряною розвідку маршрут, на наявність ворожого мінування, перешкод. Було виявлено одного ждуна, знешкоджено нашою FPV-шкою, і НРК почало рух. Перед початком руху ми передали провізію для хлопців, також НРК доставило за одне нашій позиції провізії. Під'їхавши до позиції, наша піхота вивела полоненого, посадила на НРК, зафіксувала стяжками, щоб не було спроби втечі, та НРК продовжило рух у зворотньому напрямку. Під час руху постійно спостерігали за допомогою дронів, вели, продивлялися маршрут назад також, щоб ніяких перешкод не з'являлося. Під час руху були залучені засоби радіоелектронної боротьби. За допомогою злагоджених дій 115-ї ОМБР та К2 було вивезено чергового полоненого на точку, де вже передали на певні служби для подальших переміщень. Бажаю міцного. Мой позывной Хохол. Я оператор НРК К2. Нам поступила команда выполнять миссию по вывозу пленного русского. Подготовились, просмотрели маршруты, которыми можно добраться туда. Начали миссию. Наземная группа вывезли машинку до точки выгрузки и поехали мы уже своим ходом. Дорога вся прошла успешно. На подъезде до точки загрузки пленного наш рэп заглушил FPV-шку. Потом трохи дали, по нам отработала 2 раза стволка. И на подъезде уже возле самой позиции мы чуть не наехали на 2 ворожьи FPV. Передали наши сумижники 115-й бригады нам пленного. Начали путь домой. По дороге назад по нам отработала ворожая FPV.
по своему ж солдату, скажем так, вывела нам из строя камеру. Байкер взял управление на себя и вывозил машинку по Мавику до точки выгрузки. Прибыли мы на точку выгрузки пленного, передали сумижникам 115-й бригады пленного. Ну, в принципе, так вот вся миссия и прошла. Спасибо 115-й бригады, что взяли в плен. Спасибо К2, что довезли. Спасибо, что живой. Слава Украине! Героям слава!